Заготівля березового соку залежить від температури повітря та погоди і триває до появи листя на березах. Березовий сік збирається в насадженні за 10 років до віку стиглості. Береза має вік стиглості біля 60 років, до 60 років – це 10 років, це 50 років, після 50 років в берези можна збирати сік. Це в деякій мірі наносить шкоду, тому що це механічна травма для дерева і втрачається товарність дерева, занесеться інфекція дерева і дерево починає помаленьку руйнуватися. Валерій Іщук розповів, що треба знати людям, які вирішили заготовити для себе березовий сік у лісі. Це виписати лісовий квиток в постійного лісокористувача, заплатити певну там рентну плату за використання недеревних продуктів лісу і підійти до лісництва, отримати певну ділянку там і готувати на цій ділянці вже березовий сік. Люди, які без дозволу збирають сік в лісових насадженнях, караються штрафом від 510 гривень. Для заготівлі березового соку беремо сокиру, затесуємо грубу кору не до живої тканини. Потім беремо сверло, прокручуємо глибиною близько 3 сантиметрів, на висоті дерева десь близько пів метра. Ми робимо для того, щоб було зручно поставити 3-літрову банку. Забиваємо жолобок з нержавіючої бляхи і підставляємо банку. Збираємо сік 2 рази на добу. Люди нехтують правилами заготівлі березового соку, а це призводить до усихання та знищення дерев, розповів еколог Володимир Дубовий. Коли недостаток вологи, починають засихати і берези. Знаючи, наскільки це прекрасний продукт, той запас поживних речовин, яка рослина запасла для себе, і ми їх забираємо. Тому то для заповідно-паркової зони, згідно лісового кодексу, категорично заборонено брати сік із таких дерев, з беріз. Волога, яка зараз весною є, вона повинна бути дуже раціонально використана самою природою, самим деревом. У складі березового соку багато мікроелементів, дубильних речовин і органічних кислот, розповів лікар-уролог Євгеній Шумовський. Чоловік говорить, що вживати березовий сік треба обережно та у невеликій кількості. Хто має проблеми з сечовидільною системою, піелонефрит, кристали солей в нирках, сечокам'яну хворобу, інші серйозні захворювання сечовидільної системи неконтрольованим вживанням великої кількості березового соку одночасно можуть навпаки погіршити загальний стан організму, спровокувавши ниркову кольку або загострення піелонефриту. В особливості це касабельно свіжого березового соку, взятого безпосередньо з-під дерева, який має температуру оточуючого середовища. Коли він кімнатної температури і незначно відстоявся, він безпечніший для уживання і краще переноситься організмом. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.